Футбол був завжди у його житті, спочатку як виклик, а потім як підтвердження найвищих результатів. Сьогодні в нашій студії людина, яка вже стала легендою і для багатьох прикладом. Андрій Цуканов, заслужений майстер спорту і сьогодні вже боксер. Сьогодні можемо сказати про те, що ви з футболу перейшли до боксу. Я запитаю про все це. Дякуємо, що ви сьогодні з нами і дякуємо, що прийшли до нашої студії. Добрий день. Добрий день, дякую, що запросили. Отож, з приводу боксу, з приводу таких найвищих результатів, то ви завершили свою кар'єру і перейшли до іншого виду спорту якимось чином, так? Так, чому дуже так сталося? Багато часу приділив футболу, і тому, коли закінчував, дуже хотів себе знайти в якомусь іншому напрямку. Бокс мені більш за всього сподобався. Угу. Але ж ви досягли найвищих результатів, далі вже нікуди. Це заслужений майстер спорту. Це оті нагороди, які принесли нашій країні золото. Так, мені дуже пощастило по життю. Я потрапив до команди паралімпійської збірної і на протязі 12 років виступав за команду і став частиною тої команди, яка завойовувала перші місця на Олімпіадах, на чемпіонатах світу і Європи. Ну, завдяки вам це також ставалося, так, тому що ви приділяли цьому багато уваги і великими зусиллями йшли вперед. Як ви думаєте, що вам тоді допомогло, що допомогло команді здобути найбільше для України? Ну, насамперед, це ті умови, в яких ми, скажімо так, зібралася наша команда, бо ми були першими, хто займався паралімпійським рухом, і тому у нас вийшло це, ми приділяли наше життя. Футбол – це було наше життя. Тому у нас і вийшло так на протязі стільки такого довгого часу вигравати постійно. Ви не просто хотіли перемагати, а ви зрозуміли, що це вже будь-якою ціною треба робити. Так, у нас шеф наш Сушкевич Валерій Михайлович, він завжди казав, що не існує другого місця, тільки перше. Він дуже мотивував хлопців, і тому ми завжди старалися, намагалися перемагати. І по життю, і спорт. Ми зараз бачимо світлини там, де є ви з командою. Розкажіть про тих людей. Це Греція, це фіни, 2004 рік, це мій кум Лілія Підкопаєва, яку я дуже пишаюсь, знайомство Суркіс. Він нас зустрічав після чемпіонату світу. Ну, багато зустрічей було після того, як ми вигравали щось, нас зустрічали, нас на протязі багатьох років держава про нас не забувала, завжди нас зустрічали і всіляко, скажімо так, допомагали нам. Пане Андрію, завжди цікаво, чим займаються спортсмени після таких величезних підйомів. А ось чи ви помітили, що то був такий сплеск, а потім ви завершили кар'єру цю? І що далі? Чи був той період, коли ви замислилися? А чи не дарма я все це робив? І що я буду робити тепер? На жаль, дуже тяжкий період, коли ти закінчуєш з професійним спортом, тому що тобі тяжко, тобі важко знайти себе в цьому житті. І тут дивіться, яка ситуація. Спорт допомагає це тобі легше пережити, але це дійсно є таке. Бо ти після того, як ти зустрічаєш президентів, там, тебе нагороджують постійно, ти десь їздиш за кордон постійно, і тут раз і закінчиться в один момент. Це тяжко пережити. Але я повторюю, що спортсмени, вони сильні люди, і вони, скажімо так, знаходять себе по життю і далі. Складно, дуже складно, але можливо. При бажанні можливо. Як ви пройшли цей шлях? Зараз я можу сказати, що все добре. Ну, це ж зараз, так? Але період, ж то був період якийсь. Це було дуже важко. Це було дуже важко. Це, на жаль, було дуже довго. Тому що, ну, так склалися обставини. Але все завершилось добре, я адаптувався в цьому житті, у мене була робота до війни, дуже гарно я себе знайшов у житті, і все добре. Попри це, в мене спорт нікуди не дівається, чому я займаюся зараз боксом, бо дуже подобається цей вид спорту. Футбол нікуди не дівається, я займаюся футболом раз-два рази в неділю, а бокс – це як новий прояв себе, новий виклик якийсь, дуже люблю виклики. По життю. А чому вам треба, щоб був виклик? Не знаю, хочеться. Що ви відігруєте, що ви відчуваєте? Я люблю перемагати. Не знаю, мені здавалося, що, скажімо так, при моєму, ну,
в моїй ситуації неможливо займатися боксом. Чесно, мені так казалось. А чому вам так здавалося? Ви ж спортсмен, футболіст, скільки зробили всього? Бокс трошки, це трошки інше, і тому мені було лячно займатися, але в мене є мій друг і тренер, тренер по боксу. Він сказав, що в мене все вийде, і я потихеньку почав займатися. І, ви знаєте, мені дуже подобається. На сьогоднішній день я можу вам сказати, що бокс – це круто. Угу. А ви побоювались чому? Це, скажімо так, не розумів, як себе там буду почувати. Зовсім інший вид спорту, зовсім, скажімо так, якийсь виклик такий був, що я не розумів. У мене вийде, сподобається, не сподобається. Але я вам скажу так, що після першого тренування я зрозумів, що в мене нічого не виходить. Дуже хочеться, щоб вийшло. І я вже років, мабуть, з 10 як займаюся. А чи ви намагаєтесь бути так само, як і в футболі, найкращим в цьому так, виду так, спорту? Так, ну, я займаюся. Є змагання вже? Ні. Це мені дуже багато вже років, тому змагання, напевно, вже в мене і не буде по боксу ніколи. Але на рівні любительському я себе дуже гарно почуваю. Угу. З приводу взагалі тієї сили волі, яка є у вас, яка стала прикладом для багатьох людей, коли вони дивились не просто на паралімпійців, а на тих людей, які змогли подолати і свої проблеми, і ще і принести успіх величезний. Тобто нашими паралімпійцями взагалі пишався увесь світ. І зараз пишається також. Тобто наші люди можуть показати величезні результати. Хто вам прищепив оцю любов? Дивіться, саме головне – це в українців зсередини йде. Ми такі, які є, тому що ми українці, ми сильні по духу. Що стосується загалом паралімпійців, це велика заслуга Сушкевича. Коли він нас всіх збирав, ми були, я не знаю, як це правильно сказати, на кого ми були похожі, але от іменно він, покоління моїх паралімпійців мого віку, так, він прищепив це бажання доказати собі, в першу чергу, що ти є просто, бути сильним, що ти можеш. І ви знаєте, вже багато років я не виступаю за паралімпійську збірну, але коли я бачу по телевізору перемоги наших паралімпійців сучасності, я дуже гордий за те, що я маю відношення до них. Бо я знаю, як це важко, бо я знаю, що щоб це все зробити, дуже багато треба зробити в побуті, в спорті, і це все треба крок за кроком робити, щоб добратися до тих паралімпійських ігор. Це прощайте, складно. Туди скачаємо, Андрію. А я ще хотіла запитати, ось ви про маму часто згадуєте і кажете, що якби не мама, то ви б взагалі хто знає, чи спортом би займалися. Тобто вона вас вивела ось саме туди. Мама – це особлива людина в моєму житті по причині того, що коли в тебе народжується дитина з інвалідністю, в тебе є два шляхи. Ти можеш її жаліти, зробити інвалідність і, скажімо так, пестити, лелеяти і оберігати. У мене, скажімо так, трошки по-інакшому було. Мама зводила мене до лікаря, слава Богу, дуже дядька хороший попався в плані того, що він сказав, тільки спорт може зробити вашого сина мужчиною. І, скажімо так, це було десь в віці 5-6 років, і з того моменту я займався всіми видами спорту, що тільки можливо. Да. І я дуже вдячний своїй мамі. На жаль, її вже нема давно, але я їй дуже вдячний за це. Тому що якщо б не вона, і, скажімо так, якщо б мама вибрала шлях мене оберігати там, щоб мене ніхто не обіжав, не ображав, бо це були такі часи радянські, що треба було за себе постояти. То мама... А вас ображали, так? Було таке? В школі, як усіх, да, я повинен був доказувати, що, скажімо так, я не олень. Виходило так? Да. Це, мабуть, сила волі, характер такий був у вас, міцний завжди. Ну, я думаю, що так. Насправді, сила волі – це не пусті слова, якщо вони є, то вони є. По-інакшому не може бути, просто дивіться, спорт – це можливість проявити себе. В нашому випадку, в випадку паралімпійців, це дуже велика можливість. І якщо тобі Бог дає, то ти можеш проявити, і в тебе хватить клепки. Тому що треба від усього відмовитися. І в першу чергу, щоб в тебе щось вийшло, мені кажеться, що це стосується всіх людей. Якщо в тебе хватає клепки себе не жаліти, а працювати,
то в тебе все буде добре. Золоті і по життю, ну, і по життю, і в спорті, ну, це незалежно. Рід діяльності, да, там, чим ти займаєшся, це не важливо. Якщо ти вибираєш себе жаліти, то ну, все, кладбище там. А якщо ти ну, хочеш чогось досягти в житті, то треба працювати. А ось ви казали, багато видів спорту довелося вам так перепробувати, так? А чомусь обрали ви футбол? Люблю. Не знаю, я не можу сказати, чому. Ну, мені не приював на цьому, ні, там, в мене не було батька, щоб футболістом чи хтось. А, ну, мені дуже з самого дитинства сподобався футбол. І, на жаль, проявити себе з хлопцями здоровими мені не вдавалося, бо тяжкувато було. Але коли з'явилась збірна паралімпійська, то там це якраз, мені кажеться, там зверху подивився, каже, для тебе зробимо. Тільки працюй. Воно все, я ж кажу, воно все просто. Хочеш – зробиш. Не хочеш, будеш сидіти і нічого не робити. Хто вас зараз підтримує? Скажімо так, це мої діти. Це діти мої, це мотивація, це моя підтримка, що дозволяє мені рухатись. Є люди, які мене підтримують. Є. І я дуже вдячний Богу, що їх, на жаль, не так багато, як би хотілося, але їх там на пальцях однієї руки можна перерахувати. Ну, слава Богу, що вони є. Я дуже їм вдячний за це. При нагоді кажу, що моя мотивація – це в першу чергу мої діти. Вони мене двигають уперед, ні кроку назад. А чим ви зараз займаєтеся? От, окрім тієї улюбленої справи, до якої ви прийшли в спорті, так? Бо без спорту ви жити не можете вже зараз. А, чи, з чим пов'язана ваша діяльність? На жаль, зараз в зв'язку з війною я втратив роботу свою, дуже любив, яку роботу, на жаль, я її втратив. Ну, я шукаю роботу і тренуюсь. У мене зараз багато часу, я приділяю тренуванням, поки так. Ну, ви можете навіть порадити, що робити спортсменам, які вже зараз і на піку своєї слави і популярності, і тим спортсменам, які все втратили. Тобто у вас є зараз усе, так? Весь спектр тих емоцій, які переживають люди, які чогось досягли і одразу втратили, коли цього вже не стало. Дивіться, тут цікаво все таке питання. Коли я був на місці цих спортсменів, і коли мені це говорилося, я ж нікого не слухав. Я думав, що я саме розумний, і це мене не буде стосувати. Що б я зараз не сказав би, які поради би не давав, кожен з цих спортсменів, діючих, у яких тяжкий час, його треба пройти. І як він його пройде? Я просто можу сказати від себе, що все закінчиться добре завжди. І все стосується тільки часу, стільки ти потратиш на цей перехід. Бо перехідний час буде. І він закінчиться, все, якщо людина займалася спортом, він себе проявить і в нього все буде добре. Руки не опускають ніколи спортсмени. Вони можуть там трошки сумувати, трошки не розуміти, чому так сталося, але стається це у всіх. І що б я не радив, що б я не казав зараз, що я такий грамотний, що я знаю, от дивіться, не робіть того. Кожен все одно зробить це, що він вважає нужним. І все буде у спортсменів все добре. Тому я би, напевно, із моїх порад, я би сказав би людям, які ще не займаються спортом, або думають, що це не їхнє, займатися спортом в будь-якому разі це дуже корисно. Дуже корисно. І це допомагає на побутовому рівні дуже і дуже. Тим паче в той час, такий, як у нас зараз війна, спорт – це повага так. І любов до себе. І повага, і це допомога величезна, так. І це вихід із ситуації, це стабілізація. Там, дивіться, в спорті яка штука. Ми хочемо в спорті своє тіло, да, якось укріпити. Насамперед, спорт – це про внутрішність. Він робить набагато сильнішим людину зсередини. Тому треба займатися спортом. Для того, щоб всередині бути сильним, ми і так українці сильні, треба тільки це розвивати.
Андрій Цуканов, заслужений майстер спорту, сьогодні був у нашій студії. Я вам дуже дякую. І вам дякую за поради, і за ту вашу силу, міць. Вами багато пишаються людей. І я знаю, що багато хто дивиться на ваш шлях життєвий і також розуміє, що якщо ви впорались, то впораються і інші. І ви великий приклад. Тут ще хочеться вам побажати міцного здоров'я, щоб все складалося так, як вам хочеться і мріється, щоб справді здійснилося усе, до чого ви прагнете у своєму житті. Дуже дякую навзаєм. Дякую вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.